Ситуація стабільна та під контролем українських морпіхів, але противник постійно дає про себе знати. Особливо дошкуляє з настанням темряви. Ночі працював міномет, їхній СПГ. Перестрілки ночні, там намагаються десь може щось зажечь або виявити ще дополнительні наші огнєві позиції. Ну, виїжджає БЕХа їхня кілька разів, ну, плюс працювала їхня арта. Утім, наші воїни на ці провокації не піддаються. Добре укріпившись, вони міцно тримають оборону і запевняють, що жодного міліметра своєї землі не віддадуть. Поки активність російських терористів упала, зараз тільки наблюдаємо. Якщо бачимо, слышимо передвіження техніки, передвіження личного составу, даємо запрос на відкриття вогню, ну і діємо, звісно, адекватно.